доброго ранку. Час прокидатися, бадьоритися та дізнаватися інформацію від програми «Ранок» на UA Черкаси. Сьогодні будемо говорити про здоров'я. Як пише сайт, урядовий портал «Всесвітній тиждень імунізації» проводиться у другій половині квітня з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тож сьогодні з нашою гостею поговоримо про імунізацію. Поки що хочу повідомити вам актуальну інформацію за даними Центру громадського здоров'я. Станом на 9 ранку 20 квітня в Україні 5710 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 151 летальних та 359 пацієнтів одужало. На Черкащині ж 165 випадків. Тож нагадую вам, дотримуйте санітарно-гігієнічних норм, піклуйтеся про своє здоров'я та не виходьте на вулицю без маски. Це ще не вся інформація, яку ми для вас підготували. Поки що пропоную переглянути, чим запам'ятався цей день в історії. Цього дня відзначається Всесвітній день творчості та інноваційної діяльності. Цей день запам'ятався такими подіями. 753 рік до нашої ери вважається датою заснування Риму. 1785 відбулося засідання першого в Канаді суду присяжних. 1937 ухвалено герб Української РСР. 1944 жінки у Франції отримали виборче право. 1951 створено Національний олімпійський комітет СРСР. 1954 вступ СРСР в ЮНЕСКО. 1979 у Києві відкрився театр драми і комедії. Цього дня народилися 1843-й Вальтер Флемінг, німецький анатом, засновник цитогенетики. Він вперше спостерігав і описав поведінку хромосом у клітинному ядрі під час процесу розподілу. 1849-й Оскар Хетвіг, німецький ембріолог і цитолог, вперше встановив, що при заплідненні відбувається злиття ядер сперматозоїда і яйцеклітини. 1915-й Ентоні Коен, американський актор, володар двох Оскарів. 1935-й Олександр Муратов, український кінорежисер, кіносценарист, поет та літератор. 1941-й Віктор Сухенко, український скульптор, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка. Один із авторів монументу на честь громадян міста Києва і військовополонених, розстріляних у Бабиному Яру. 1945-й Любомир Бойцун, український архівіст, краєзнавець. 1956-й Богдан Підгірний, український кінооператор, журналіст. 1958-й Енді Макдавел, американська модель і кіноактриса. 1979-й Петро Кондратюк, український футболіст. За православним календарем, 21 квітня День Ангела відзначають Юлія Іларіон, Іван, Родіон, Йосип, Ярема, Яків, Лука. Ось такі події маємо цього дня. Як пише сайт Gordon.ua, у період карантину час, який раніше ви витрачали на прогулянки, доводиться проводити вдома, часто, наприклад, за переглядом серіалів або ж фільмів і постійно знаходячись перед монітором. Якщо ви працюєте за комп'ютером, навантаження на очі зростає вдвічі. Прості правила допоможуть зберегти здоров'я зору. Отож, для того, щоб перебування за комп'ютером не завдало шкоди вашим очам і не вплинуло на гостроту зору, потрібно правильно облаштувати робоче місце. Саме екран монітора має бути розміщений трохи нижче рівня очей. Його треба розкривати під кутом 100 градусів, зазначено на сайті Gordon.ua. Екран краще оснастити антибліковим покриттям. Також можна використовувати спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером. Їхнє скло поглинає відблиски і знижує навантаження на ваші очі. Оптимальна відстань очей від екрана – це 70 см. Як вказує сайт Gordon.ua, у налаштуваннях фону екрану треба віддати перевагу жовтому, а не синьому екрану. Безперервно працювати за комп'ютером також не можна. Потрібно перерви на 5 хвилин після кожних 40 хвилин роботи за ним. Час
Під час перерви ви можете також дивитися вдалину. Зміна фокусної відстані розслаблює чіпний м'яз і знімає напругу. Сайт Gordon.ua також рекомендує під час перепочинку швидко, наприклад, поморгати, щоб очі зволожилися сльозою. Бажано це робити і під час роботи, і за комп'ютером, і не забувати моргати. Корисними можуть бути спеціальні вправи для тренування чіпного м'яза. Для цього малюють точку, наприклад, на віконному склі і дивляться періодично то на неї, то на відокремлений об'єкт. Але попередньо краще проконсультуватися з офтальмологом і попросити в нього надати комплекс справ, корисних у вашому випадку. У період карантину важливо регулярно провітрювати приміщення для зміцнення імунітету, а також для того, щоб, як то говорять, очі дихали. Добре на здоров'я очей впливає і зволожене повітря. Сайт Gordon.ua також радить поповнити раціон корисними для очей продуктами. Це жирні види риби, горіх, сир, жирні кислоти омега-3 – це своєрідні вітаміни для очей. Вони містяться в лососі, скумбрії або ж оселеці. Зір зміцнює також вітамін С, бета-каротин та лютеїн. Тому корисні цитрусові, волоські горіхи, насіння альону, картопля тощо. Особливо сприятливо впливає на очний м'яз – це чорниця. Її можна застосовувати як у свіжому, свіжозамороженому вигляді, так і біодобавку або ж настій. Ще не забувайте декілька хвилин приділяти руханці. От які вправи можна виконати, пропоную переглянути далі. Доброго раночку, друзі, прокидайтеся разом з нами. До речі, як правильно прокидатися, будемо сьогодні говорити з Максимом Долженко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми там з Галею якось прокидалися, і вона, виявляється, спить на животі. Але до мене зверталися люди і казали, що не можна ж спати тільки на животі. Багато людей в цьому світі сплять на спині. І у багатьох людей так само від різкого піднімання може боліти спина. Так от, ми якраз покажемо таку невеличку техніку, як підніматися і одразу розробити зарядку. Після того, як ти тільки воно прокинувся, можливо, навіть не треба буде. Да. І от, якщо людина лежить на спині, я б хотів показати, як неправильно, але в мене може теж боліти спина після того, то ми не будемо так робити. Угу. Якщо людина прокидається на спині, спочатку треба зробити що? Потягушки. Лікар робить потягушки, сильно напружує всі м'язи, зьовує. І вже активізувала багато м'язів. Так. Будильник ще хай кричить, він нам не потрібен. Тепер я пропоную перевернутися на бік і руку поставити під коліно. І тепер з допомогою руки з коліна піднятися. Це буде більш безпечно і спокійно ти піднявся, залишаєшся в цьому положенні. І, наприклад, ми залишаємося в положенні сидячи. Ногами до них, до сидячи. Вирівнюєш руки, і ось уже із положення сидячи можна поставити руки назад, підняти ребра вгору, зробити вдих, а на видих опустити ребра вниз. І ми вже зробимо зарядку, починаючи так. Вдих. Не встаючи з дивану. Видих. Так. Вдих. Видих. Якщо ви поспішаєте на роботу, чи, можливо, у вас багато справ заплановано сьогодні, ви можете зробити... Так, можна підвести ногу до себе, взяти себе за коліно і так само вирівняти спину, округлити спину. Вирівняти, зробити глибокий вдих, округлити. Вирівняти і від ноги повернутися назад. Так, поставити ручку на підлогу і розкрутити себе, зробити вдих, видих. Окей, міняємо. Так само з іншої ноги. Спочатку кругла спина. Вирівняти спину за допомогою рук і м'язів спини. Зробити круглу спину. Вирівняти. Декілька повторів. 3-4 повтори таких потягушок. І розкручуєшся від ноги з рівною спиною. Це дуже важливо. Не просто як сижу, кручусь, а з рівною. Щоб ніде не починало боліти. Це дуже важливі речі. Потім можна поставити ноги навхрест. Вирівняти спину, руки поставити в сторону і зробити рух. Руки вниз, руки вгору. Так, так. Розминаємо. Воно здається дуже простим, але дуже класно розминає передпліччя і плечі. І зовсім не складно. Так, зовсім не складно, це дуже просто. Це легко. До себе нескладні речі. Беремо лікоть, притискаємо до себе. Добре.
Чудово. Можна руку звести за спину на лопатки і потягнути лікоть назад. Чудово. Класно зробити вдих. Якщо захочете потягушку додати, додаємо. Добре. І поміняємо інший лікоть до себе. Добре. Чудово. Бачите, дуже просто. Віка одразу зрозуміла, як правильно робити. Це просто. Хоча це ми не тренувались перед цим, ми тільки воно прокинули. Бачите, яка я молодець. І ви любите глядачі молодці, що повторюєте за нами. Чудово. Далі ми переходимо положення на коліна. І так само додамо одну розтяжечку, дуже корисну. Зранку ногу вирівняли, коліна підвели всередину і поїхали назад, наскільки це можливо, без болю. І лягаємо на спину. Лежиш, нічого не робиш, але розтягуєшся. Класно? Класно, супер. Чудово. Як міняти? Щоб не зробити, буває так, люди сильно перенапружують гомілки, бувають, ловлять судоми. Тому через коліна поміняти ногу, вирівняти іншу ногу, повернутися всередину гомілку і так само лягти на іншу ногу. Це буквально декілька секунд, це вдих-видих, це наповнення легенів диханням. Якщо ти дуже хочеш ще активізувати м'язи живота, так? І ти вже прокинувся після цих рухів, ти можеш відставити ноги і залишитись в планці. Хо-хо! Круто! І тут Віку не оминула напруження м'язів живота. Піднімаємо таз вище, буквально вдих-видих, ставляться коліна і потягнулись назад. А потім ми зробимо так, через отакий рух вперед ми зробимо розгинання спинки, таз вниз, розслабили спину, розслабили ноги, потягнулися головою вгору. Глибоко дихаємо. Обережно вниз. Поставили рівно ног і піднімаємось вгору. Перевірили, чи все у нас добре. Все, ми готові до того, щоб робити собі сніданок. Так, тож, любі телеглядачі, прокидайтеся правильно і не забувайте про ранкову руханку. Ну, а ми з вами ще зустрінемось. Дякуємо Максиму та Вікторії за таку руханку. Сподіваюся, що всі збадьорилися, вже нарешті прокинулися. Далі пропоную поговорити, що у період пандемії важливо зміцнювати імунітет. Один із методів, який можна використовувати щодня, є вживання корисних напоїв. Це трав'яних чи фруктових чаїв. Тож пропоную послухати декілька варіантів. Це чай із плодів шипшини. Цей напій підвищує опірність організму до інфекцій та вірусів. Він також допомагає відновити сили в разі перевтоми та стресів. Шипшина містить вітаміни С, А, В2, залізо, мідь тощо. Щоб приготувати цей чай, досить жменю сушених плодів шипшини залити літром окропу. Настоювати його потрібно не менше ніж 6 годин. Пити можна як охолодженим, так і підігрітим. Наступний – це обліпиховий чай. Як пише сайт Gordon.ua, у плодах обліпихи містяться вітаміни групи С, В, Е, залізо, каротин, фолієва кислота. Обліпиховий чай має протизапальну і бактерицидну дію, цілюще впливає на органи дихання. Наступний варіант – це імбирний чай. У корені імбиру, який використовують, зокрема, для приготування чаю, входять вітаміни А, В і амінокислоти. Ці складники здатні поліпшувати травлення, роботу серцево-судинної системи та омолоджувати організм, як пише сайт Gordon.ua. Оскільки імбир – джерело вітаміну С, його використовують для лікування застуди та грипу. Також для профілактики застудних захворювань, наприклад, готують чай з імбиру та додають до нього лимон. І ще один варіант – це м'ятний чай. Його готують як зі свіжої, так і сушеної м'яти. Якщо є свіже листя, його розминають у ступці, додають лимонний сік або м'яту, а також шматочки лимона. Заливають інгредієнти теплою водою. У другому ж варіанті сушену м'яту подрібнюють і заливають окропом. Напій можна збагатити лимоном або малиновим варенням. Ось такі варіанти маємо сьогодні для вас. А далі пропоную переглянути, що на сніданок приготував Андрій Крижанівський.
Вітаю всіх глядачів. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як можна приготувати смачненькі млинці. І ці млинці ми приготуємо із цирковою начинкою, а також із фруктами. Тобто і дітям, і дорослим, і на сніданок, і в обід, і на вечерю ці млинці будуть надзвичайно доречні. Для того, щоб приготувати все ж таки млинці, ми повинні взяти певний набір продуктів. Отже, почнемо з того, що ми повинні взяти. Я пропоную приготувати млинці на молоці. Можете використовувати не тільки молоко, можете використовувати звичайну холодну воду. Також можна використовувати сироватку, кефір, все, що у вас є під рукою. Але будемо витримувати пропорції. На 500 мл рідини будемо брати приблизно 300 грам борошна. Крім цього, будемо використовувати пару яєць, кілька столових ложок цукру, оскільки це у нас млинці будуть солодкі, ну і також десь приблизно пів чайної ложки солі. Для того, щоб млинці гарно відставали від сковорідки, вони були такі ніздрюваті, як ото кажуть, будемо використовувати 2-3 столових ложки рафінованої олії, яка не буде давати запаха, але яка створить структуру наших млинців. Отже, що ми почнемо приготування? Для того, щоб тісто для млинців воно було однорідне, без грудочок, в першу чергу ми замісимо густе тісто, і для цього ми будемо у миску випускати яйця, додавати сіль, цукор, додамо повністю все борошно і тільки частинку додамо молока. Коли ми все це вимішаємо, тоді вже будемо додавати решту молока. Отже, у миску, де ми будемо готувати тісто, випускаємо яйця, підсолюємо їх, також додаємо сюди цукор, додаємо частину молока чи кефіру, чи сироватки, чи просто води, висипаємо все борошно. Борошно повинно бути просіяне. Ми зараз приготуємо таке густеньке тісто, яке дасть нам змогу приготувати тісто без грудочок. Ми його старанно будемо зараз перемішувати, і вже коли у нас буде однорідне тісто, ось таке густе, це ми замішуємо, тісто для млинців, до речі. Коли воно стане ось таке густе, грудочок уже не буде, потім сюди додаємо решту молока і вже потім ще раз гарненько вимішуємо. Тепер у тісто додаємо решту рідини і знову таки його гарненько вимішуємо до однорідного стану. Коли воно стане вже таке ріденьке, тоді вже ми можемо приступати до смаження. Але перед цим є ще один цікавий процес, ми повинні тісто процідити. І коли ми його процідимо, в першу чергу, що ми отримаємо? Тісто насититься киснем повітрям, перше. Друге, воно позбудеться грудочок, які так чи інакше будуть утворюватися в процесі замішування. Тому беремо чи ситечко, чи ось таку цідилку, і це тісто ми повинні процідити. І вже тільки після цього будемо додавати олію, яка у нас йде по рецептурі. Коли ми тісто процідимо, як ви бачите, якщо були якісь невеличкі грудочки, вони залишилися у ситі. А в результаті ми отримали абсолютно однорідне тісто. Воно дуже красиве, воно гарненьке. І вже тепер ми сюди вливаємо олію і приступаємо до смаження. Тобто беремо сковорідку для млинців і починаємо смажити млинці. Якщо вам здасться в процесі смаження, що млинці будуть досить товсті, ви у це тісто можете додати ще трішки чи молока, чи звичайної води, для того, щоб тісто стало ще більш таке рідке, і потім млинці стали ще більш тоненькі. Коли ж тісто приготовлене і ми гарненько розігріли сковорідку для млинців, а тепер ми можемо приступати до смаження. Ну, зазвичай, якщо у нас є тефлонова сковорідка, у нас не буде такого випадку, що перший млинець буде неправильний. Ми приготуємо правильний. Тому, якщо сковорідка гарно розігріта, переливаємо тісто, розповсюджуємо його по поверхні. І буквально кілька хвилин у нас перший млинець, який ніколи не буде комом. Він буде гарний, буде красивий. І ми починаємо приготування млинців. Що ж, коли млинці підсмажилися, ми маємо ось такий результат. З однієї сторони вони такі рум'яні, красиві. З іншої сторони мають таку ніздрювату структуру. Тепер ми будемо їх начинювати. Беремо вершковий сир або ж кисломолочний сир, який ми повинні протерти, якщо це у вас не сиркова маса.
Якщо не сиркова маса, а звичайний сир кисломолочний, то ми до нього додаємо трішки цукрової пудри або ж згущеного молока, що вам більше подобається. Доводимо до смаку цю сиркову масу, і вже після цього приступаємо до формування. Сиркову масу ми повинні розрівняти по довжині. Ось у такий спосіб. І тепер ми будемо на цю сиркову масу перекладати фруктову начинку. Що я підготував? У мене є банан свіжий, лохіна, а також заморожена смородина. Тобто ми можемо використовувати, якщо це взимку або на ранній весні, можемо використовувати будь-які заморожені ягоди. Банан ми можемо одразу ж порізати на четвертинки, для того, щоб викласти цей банан на млинець. І вже потім, крім банана, будемо викладати ще і додатково ці заморожені ягоди, які у нас є під рукою. Тому банан ми формуємо по довжині млинця. І бажано таким чином, щоб його товстенькі краї були по боках, тому що млинець то у нас круглий. І крім банана ми будемо викладати підготовлені ягоди. Після цього все це ми скручуємо у вигляді такого щільного рола, для того, щоб у нас начинка була всередині абсолютно однорідна і рівномірна. Після цього ми цей млинець можемо нарізувати, можемо подавати цілим. Отже, гарніруємо, як нам більше подобається, і подаємо нашим близьким та рідним до сніданку, а також до будь-якого столу. Це може бути обід і вечеря. І коли вже млинці з ягодами приготовлені, нарізуємо їх у вигляді ролів і подаємо разом із свіжими фруктами та ягодами. І також посипаємо цукровою пудрою. Я сподіваюся, що ця страва, вона і досить проста, і досить смачна, вам сподобається. Я вам бажаю вдалого дня. Ось таку страву ми маємо від Андрія Крижанівського. Далі будемо говорити з нашою гостею про тиждень імунізації. Поки що пропоную переглянути музичну перерву та погоду. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря у вівторок, 21 квітня, вночі від 1 до 6 градусів тепла. Заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 3 градусів. Вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск переважно в межах норми, відносна вологість повітря низька. Доброго ранку, як зазначено на сайті урядовий портал, проведення тижня імунізації покликане привернути увагу громадськості до імунізації як однієї з головних профілактичних заходів, що дозволяють уберегти людство від інфекційних захворювань. Саме тому детальніше про імунізацію, важливість щеплень в умовах пандемії поговоримо із нашою гостею, начальницею відділу інфекційних хвороб, лікаркою-епідеміологом Іриною Шуляренко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ірино, найперше запитання. Розкажіть, що ж таке тиждень імунізації, чим він особливий, наприклад, у Черкасах? Кожного квітня, останній тиждень квітня, Україна відмічає тиждень імунізації. Це свято, це навчання, це таке дійство, це заходи певні. Був започаткований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і Україна приєдналася у підтримку Європейського тижня імунізації і Всесвітнього тижня імунізації. Тому в українському тижні імунізації святкується і Європейський, і Всесвітній тиждень імунізації. Основна мета цього тижня – це привернути увагу всього нашого населення
до проблем, а також виконання до профілактичних заходів і боротьби з вакцин-керованими інфекціями. І це дуже важливо. Основний меседж тижня цього року – це вакцина працює для всіх. І тому ми приєднуємося всі, і Черкаська область, всі медики і педагоги, ми приєднуємося до таких заходів в проведення тижня імунізації. А, до речі, як відбувається імунізація зараз в умовах пандемії COVID-19? Чи є якісь зміни, чи є особливість? Ми зараз живемо в такий напружений, цікавий час, коли все змінюється навколо нас. І тому ми повинні пристосовуватися до певних негараздів, які в нашому суспільстві, які відбуваються не тільки в нашій країні, а й в усьому світі. І пристосовуватися треба таким чином, щоб убезпечити себе від захворювань і будемо працювати на майбутнє. Тому що в умовах пандемії всі засоби масової інформації, телебачення, газети, журнали, інтернет, як не відкриєш, тільки пандемія, що робити. І оцей інформаційний такий навала, оця інформаційна, вона якось насторожує, відлякує людей. А це життя. Нам треба робити все для того, щоб ми працювали на майбутнє. Пандемія накладає певні вимоги, накладає певні труднощі в проведенні, ну, в даному разі, заходів по вакцинації. Ще більший захист і лікарів, і пацієнтів, я так розумію. Але ми не можемо відмовлятися від того, щоб працювати на майбутнє. Тому що вакцин-керовані інфекції, вони нікуди не поділися. Незалежно від того, є коронавірус, чи його немає, а такі традиційні інфекції, як дифтерія, правець, поліомієліт, вони нікуди не ділися. У нас продовжується епідемія туберкульозу, в нас підвищена захворюваність на вірусний гепатит Б. І борючись з цими інфекціями, ми за допомогою щеплень. До речі, які ще потрібно робити щеплення за календарем профілактичних щеплень? Які такі основні хвороби, перелік? Ну, за нашими діючими законодавством, в нас 10 інфекцій, від яких потрібно проводити щеплення. Це туберкульоз, вірусний гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція типу Б. Поліомієліт. Значить, ці всі інфекції, вони дуже небезпечні. В основному щеплення проводяться в дитячому віці. Але й дорослі на сьогодні також під нашою увагою, тому що і серед дорослих зустрічаються вакцин-керовані інфекції, і щоб їх попередити, треба щепитися. А якщо, наприклад, дітям не робили щеплення, а от зараз такий період хочуть зробити, як правильно це починати, наприклад, якщо вже якийсь період відстали від цих щеплень? Значить, для початку треба звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря-педіатра. Ніхто телефонний режим не відміняв, тому в телефонному режимі треба поспілкуватися з лікарем. І лікар, і пацієнт, вони прийдуть до якогось консенсусу. Тобто переваги, щеплення і всі ризики повинні бути обговорені. Якщо батьки або особи, які їх замінюють, вирішили зробити щеплення, а я думаю, що медичні працівники нагадують про те, незалежно від того, що у нас на дворі яка пандемія, то
треба підійти до цього дуже відповідально і свідомо. В нас є на початку пандемії, коли тільки Україна вступила і почала розвиватися захворюваність, були в нас такі панічні настрої. Люди боялися, вони не розуміли, що відбувається, шарахалися від всіх і від всього. Ну, тобто не було такого інформаційного поля, і де чітко було б сказано, треба робити отак, це буде так. І... Але з часом, коли опанували, будемо казати, перший страх, і вже зараз медики наші вже навчилися, вони пройшли, так сказати, прийняли на себе перший удар, вони почали більш як свідомо підходити до цього. На початку, особливо квітня, деякі райони наші і медичні працівники просто зачинили пункти щеплень. Це неправильна тактика, неправильна. Всесвітня організація охорони здоров'я, бачачи такі настрої, вони створили рекомендації про проведення щеплень в умовах пандемії COVID-19, де чітко було розписано, який порядок проведення щеплень і що ж треба просто робити пересічним громадянам. Асоціація педіатрів України і імунологів, вони також підтримали ці рекомендації. Ну, згідно рекомендацій, я буквально два слова скажу. Для того, щоб провести щеплення, треба дотримуватись всіх умов інфекційного контролю. Тобто розрізнити потоки пацієнтів в лікувальному закладі, відокремити пацієнтів, які хворі, які звернулися за медичною допомогою, визначити часи для тих дітей або дорослих, які вирішили щепитися, уникати скупчення, черг. Треба цим малюкам створити, як кажуть, зелений коридор, щоб вони не очікували в черзі. Якщо навіть трапилась така ситуація, що декілька людей прийшло на щеплення, треба забезпечити їм соціальну відстань там, до 2 метрів. Тобто все, обмежити... що зараз потрібно, так, рекомендують в умовах пандемії для безпеки, так, кожного. Значить, використовувати засоби індивідуального захисту, рукавички, і навіть діткам діти масочку, якщо ви приходите, ну не ви, а пацієнти приходять на щеплення. Всі планові щеплення рекомендуються проводити, а от додаткових щеплень, як то в нас, наприклад, посилена імунізація проти кору зараз була, треба відкласти до закінчення карантину. І відповідно звертатися в лікувально-профілактичний заклад з приводу щеплень. Треба, щоб і дитина, або дорослі були повністю здорові. Пані Ірино, ще таке запитання стосовно вже тижня імунізації. Які заходи будуть відбуватися на Черкащині? От як і медичних працівників будуть, можливо, чомусь навчати, щось розповідати? І взагалі, як він буде відбуватися? Ну, тиждень імунізації – це завжди якийсь, ну, такий напружений тиждень. Тому що ми не тільки проводимо щеплення, але й навчаємося. І відповідно проводиться санітарно-освітня робота. Розказується про вакцини, про види вакцин, як проводити щеплення, про організацію. Це все і в соціальних мережах. У нас, наприклад, є своя сторінка на Facebook. Це громадське здоров'я Черкащини. Там ми подаємо інформацію, яка стосується буквально всього.
і здоров'я, здорового способу життя, і про щеплення, ну, і про інфекції. Це, по-перше, по-друге, всі наші лікарі і в соціальних мережах, і в газетах, і в журналах. Я була вражена, що в Черкасах читають газети, друкований матеріал, тому що і кореспонденти звертаються про пояснення, і про ковід, і про щеплення. Ну, я знаю, що Центр громадського здоров'я розробив навіть такі буклети, і на яких розписано і продемонстровано, що потрібно робити. Так. Один, наприклад, сьогодні є. Так. Продемонструйте, будь ласка. Так. Значить, оце ми такий випустили такий плакат про щеплення, це важливо, де приведен календар щеплень. Це для молодих мам, які не знають цього календаря. Тут все розписано про показання, протипоказання і про організацію проведення щеплення. І Черкаський центр громадського здоров'я ще повипускав такі буклетики. Отут вони у нас на столі розложені. Вони також розповсюджуються, ця продукція печатна розповсюджується по лікувально-профілактичним закладам області. Тобто пацієнти можуть прийти і прочитати все, що їм так потрібно, і надати будь-які рекомендації. Значить, такі буклети ми розповсюджуємо, коли пацієнти, не тільки ті, хто приходить за щепленнями, а й в пологових будинках, і в стоматологічних поліклініках. Ми розкладаємо ці буклети і пропагуємо щеплення і здоровий спосіб життя. Пані Ірино, я вам дякую за спілкування. Сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова все ж таки спонукає наших телеглядачів піклуватися про власне здоров'я і підтримувати свій імунітет. Я ж бажаю вам гарного дня. Дякую, що цей ранок розпочали з нами. Далі нашим телеглядачам пропоную переглянути сюжет про локальні продукти. Дякую. Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до Черкаського центрального ринку, аби обрати локальні продукти. Що це таке, дізнаємося нашого експерта. Ходімо! Доброго ранку! Доброго раночку! Розкажіть, що таке локальні продукти? Це дешеві, доступні, корисні продукти харчування, які є культивованими саме на даній території, де проживає людина, яка їх споживає, або біля 150-100 кілометрів від центру, де виробляється даний продукт. І так, давайте поглянемо на ці наші помідори. Вони місцеві. Ми питали фермерів, які торгують саме цим продуктом. Ми бачимо, що вони не дуже привабливі. Іначе вони і побиті, і не такий товарний вигляд. Але враховуючи, що це вирощено на нашій черкаській землі, те, що хімічний склад даного продукту відповідає даній місцевості, а значить нашій хімічній будові, ми можемо стверджувати, що вони впливають добре на наше здоров'я. І тому ми говоримо, що це є місцевий, дешевий, привабливий для мешканців продукт. Розрізнити місцевий продукт від привезеного дуже легко. Головне – звертати увагу на вигляд продукту. Порівнюючи і надаючи перевагу, звичайно, я б, наприклад, віддала перевагу все ж таки ґрунтовим помідорам. Перець – ще один продукт, яким можуть пишатися черкаські фермери. Тут на ринку їх можна обрати на будь-який колір і смак. Зараз сезон перцю, зараз осінь. І, звичайно, що ми теж бачимо, що він, ну, скажімо, теж не зовсім товарного вигляду. Але, повірте, вміст вітаміну С і всіх інших корисних речовин, яким і приваблює перець, зараз осінню є найкращим. Також
ми можемо побачити яблука. Зараз сезон яблук, вони набувають стиглості, хоча свої хороші властивості вони набудуть аж зимою. Але запасатися, зберігати варто зараз, тому що ми говоримо знову ж про те, що найбільшу кількість речовин, а яблука цінується за рахунок ще і яблуневої кислоти, яблучної. Чому яблучної? Тому що у ті приказки про здоров'я і про молодильні яблучка – це завдячуючи якраз тій кислоті, яка дуже добре впливає на стан нашого організму. Локальні продукти привабливі і для споживача, і для ресторатора тим, що вони дешеві. Давайте поглянемо знову ж таки на ціни. Яблука – 8 гривень. Ми беремо загальні такі середні ціни. Якщо ми беремо помідори, то подивіться, одразу ціна говорить про те, що він завезений, тому що витрачалося на перевезення, на зберігання. Ми недаремно підійшли до наступного локального продукту – це мед. Черкащина – дуже багата земля. І нам є чим пишатися, тому що дуже багато локальних, саме вирощених на цій землі продуктів. І, звичайно, що говорячи про локальність, ми повинні пам'ятати про те, що ми підтримуємо виробника. Ми даємо йому роботу, ми даємо йому туристів, які їдуть з усього світу для того, щоб покуштувати саме цей мед. Приклад локального продукту Черкащини – квасоля. Річ тим, що за рахунок того, що занадто багато ввозиться в Україну продуктів харчування, ті сорта притаманні і ті, які культувалися на нашій землі, вони забуваються. Але все ж таки у бабусь ми відшукуємо, от і в народі відшукується, щоб ті самі продукти, наприклад, квасоля, була саме та забута, відроджують ці сорта. І от на сьогоднішній день на ринку в Черкасах ми можемо побачити от таку цікаву квасолю. Окрім того, слід зазначити, що зараз сезон гарбуза. І саме зараз треба і запасатися, і їсти, і споживати. А ми знаємо цілющі властивості гарбуза для травної системи. Але дуже класне сполучення продуктів дарує нам саме осінь. А це горіхи. Горіхи містять значну кількість ненасичених жирних кислот і насичених. Тут значна кількість йоду. Так от, сполучення, наприклад, гарбуза, квасолі, горіхів, яблук – це та вітамінна бомба, яка нам забезпечить здоров'я на всю зиму. Згідно дослідження, більшість українців купують продукти харчування місцевого виробництва в таких категоріях, як цукерки – 53%, морозиво – 68%, печиво – 63%, соки – 58%, вода – 61%, фрукти – 76%, овочі – 79% і м'ясо – 82%. Сподіваюся, що після такого екскурсу ви будете обирати наші черкаські продукти. Ну що ж, зустрінемось у студії. А от Суспільне запустило флешмоб «Привіт друзям», на якому ми передаємо вітання і намагаємося поспілкуватися через соціальні мережі. Основна умова – це записати відео, викласти у себе на сторінці і поставити хештег «Привіт рідним». Долучилася іще одна черкащанка, тож пропоную переглянути його далі. Сьогодні увесь світ перебуває в умовах карантину. Я сподіваюся, що ті люди, які зараз передивляються це відео, здорові, не мають жодних ознак коронавірусу і, головне, залишаються вдома. Свою вимушену карантинну відпустку, якщо можна це так назвати, особисто я проводжу із користю. Перш за все, я виконую віддалено свої робочі обов'язки. По-друге, я не забуваю про свій саморозвиток. Тому із задоволенням долучаюся до різних челенджів, майстер-класів, марафонів, випробовую нові рецепти, читаю цікаві натхненні книги, приділяю увагу своєму коту Оскару, розбираю свій гардероб, прибираю у різних закутках квартири і також не забуваю і про челенджі, які передають мені мої друзі. Але мені не вистачає моїх рідних.
оскільки вони знаходяться в іншому місті, єдиним нашим порятунком є соціальні мережі та відеодзвінки. Я дуже за ними сумую. Я вірю, що скоро усе це завершиться, і ми переможемо карантин зі здоровим духом, натхненням і новим умінням цінувати те, що маємо, і берегти свій зовнішній та внутрішній світи. Залишайтесь вдома і не забудьте подзвонити мамі. Що ж, ви також можете долучитися до цього флешмобу, надсилайте нам свої відео, і ми покажемо їх в ефірі. Побачимося вже завтра і поговоримо на іншу тему. І в ефірі буде Олена Красюк, моя колега. Тож, бувайте!